Гараж – підлога по ґрунту, чи є зміст захищати ППС від гризунів знизу чернової стяжки? Якщо так, то які пропорції товщина чернової? Чернова стяжка використовується взагалі-то з бетону марки B7,5, але ви зараз його навіть не придбаєте. Тому зараз використовують B10, це мінімум, який робить завод. Більше там і нафіг не потрібно. І товщина 50 мм. Тобто ця основа потрібна тільки для того, щоб ви могли наклеїти пароізоляцію з наплавляємою гідроізоляцією. Все. Далі йде ППС. Згідно нормативів, якщо гараж буде теплий, ви його будете утеплювати, то ДБН каже мінімум 50 мм. Це нормально. Далі стяжка. Стяжка, так, якщо у вас є автомобіль, то краще робити товщину стяжку під легковий не менше 7 см, під грузовий типу газель не менше 10 см. І армування. Так само зробите. По поводу гризунів. Гризун така скотиняка, котра залізе куди захоче. В нього може голова сплющуватися, і навіть в маленьку щілину він може пролізти. Так як я все життя до женитьби, 27 років, я жив зі своєю сім'єю, зі своїм братом, да, котрий тримав гараж, ремонтував там авто і так далі. Ви мене вибачте, але, скажімо так, якісь там проблеми з мишами не було. З крисами, так, були проблеми. А з мишами, як зазвичай, ні. Тому що якщо там живуть криси, а в гаражах зазвичай криси живуть, то миші там навряд чи будуть. Ось, але все ж таки, якщо є така проблема, то пам'ятайте про те, що ви коли формуєте деформаційний шов, то ви ж можете його закрити звичайним плинтусом. Наприклад, у нас є стіна, підлога, демпферна лента обов'язково. З нами йде утеплювач, потім йде чистова стяжка, потім йде керамічна плитка або оздоблення якесь там. Та? І ось, дивіться, ось демпферна лента, вона обрізається по поверху, вже по плитці чи по полімерному полу заливному, ось, і потім ви можете, наприклад, зробити там керамічний плинтус, котрий це перекриває. Все. Ну, плинтус, він стоїть на плитці. Ось, все. Тобто, коли ваша підлога, вона отак от грає, гуляє, плинтус, він висить над цією підлогою. І от в цю щіліну ні криса, ні миш, ну, не може залізти. А деформаційний шов працює. Отак виконується правильно примикання полу до стіни. Тому, коли задають питання, що по-перше, штукатурка чи стяжця, яка відповідь? Молодці! Я дуже-дуже вами пишаюсь. Тому що питання не виникає, коли ви розумієте, як працює система.